Колектив телеканалу АТР звертається по допомогу. Вже третій тиждень відбувається марафон «Сейф АТР. Голос Криму» має бути в ефірі. Але Кабінет міністрів України досі не відреагував на заклики відновити фінансування з державного бюджету єдиного кримсько-татарського телеканалу АТР. А Мінреінтеграції продовжує стверджувати про необхідність конкурсу на отримання грошей, які були призначені АТР як пряма допомога. І це коли у резолюції Європарламенту щодо виконання угоди про асоціацію Україна-ЄС прямо зазначено, АТР має отримувати від уряду країни стабільну фінансову та технічну підтримку. У зв'язку з цим колектив першого кримсько-татарського телеканалу звертається до посольств, представництв і дипломатів західних країн з надзвичайним проханням про термінову допомогу. Колектив АТР відмовився зрадити Україну і працювати на російську пропаганду. Хоча нас хотіли змусити це робити арештами, обшуками, погрозами. Навесні 2015 року АТР у Криму був закритий. Окупанти позбавили нас приміщення, ретрансляторів сигналу і телевізійної техніки. Так АТР став телеканалом-біженцем у власній країні. Йому немає аналогів у світовій історії. Влітку 2015 року АТР відновив мовлення на Крим, на всю Україну і на весь світ через супутники з Києва. Тим часом окупанти незаконно оголосили АТР забороненою організацією. Робота наших репортерів в Криму пов'язана з ризиком для життя і свободи. Тому ми змушені звернутися до вас за екстреною допомогою для порятунку АТР, єдиного телеканалу, який інформаційно пов'язує Крим з материковою Україною і з рештою світу. Нам потрібно оплачувати роботу журналістів, у тому числі тих, хто працює в Криму, оренду приміщення в Києві та комунальні витрати. Нам потрібно оплачувати мовлення через супутники, від яких нас погрожують відключити, якщо ми не зможемо їх оплачувати. Кожен засіб протистояння гібридній агресії Росії повинен підтримуватися українською владою. Рух опору капітуляції – це об'єднання громадських активістів, які виборюють євроатлантичний курс України. Вони вимагають берегти єдиний кримсько-татарський телеканал АТР та відновити державне фінансування. Серед учасників руху, зокрема, екс-міністр освіти і науки України Сергій Квіт, екс-міністр закордонних справ Володимир Огризко та виконавчий віце-президент Конгресу національних громад України Йосиф Зісельс. Активісти впевнені, блокування роботи телеканалу є неприпустимим в умовах гібридної війни з Росією, особливо після окупації Криму. В Україні дотепер вільно працюють антиукраїнські ЗМІ, проти яких влада не поспішає вживати жодних дій. І такі подвійні стандарти в умовах неоголошеної війни та російської агресії є загрозою національній безпеці України, наголосили в русі опору капітуляції. Блокування роботи кримсько-татарського телеканалу є неприпустимим в умовах гібридної війни з Росією. Особливо після анексії Криму, історичної батьківщини кримсько-татарського народу, Кремли, який в такий спосіб позбавляється об'єктивного доступу до інформації про ситуацію в Україні. Росія знищила всі незалежні медіа на анексованому півострові, і АТР залишається чи не єдиним, справді незалежним та об'єктивним джерелом інформації не лише для Кремли, а й для українців півострова. Все життя він поклав на боротьбу за гідність і права свого народу. На 83-му році пішов з життя ветеран кримсько-татарського національного руху Ізет Ізедінов. З самого дитинства він не давав поплюжити національну честь. В 11-річному віці з вигнання писав листа Сталіну, щоб диктатор дозволив кримським татарам повернутися на свою батьківщину. За це був жорстоко побитий шкільним вчителем. Але ні погрози, ні побої не зламали його. Ізет Ага виборював права кримсько-татарського народу на мітингах у Ташкенті та Москві. А після російської окупації рідного Криму підтримував бранців Кремля та завжди був поруч з їх рідними. Власним прикладом Ізет Ізедінов надихає молодь на протистояння загарбникам та боротьбу за власні права. І завжди додавав, збереження власної ідентичності та рідної кримсько-татарської мови – обов'язок корінного народу. Я знаю багато родин, де батьки не знають і двох слів. Говорять з дітьми
російською. Це ганьба. Куди не підеш, в транспорті, в мечеті, всюди. Молодь розмовляє російською. Як це розуміти? Людина, яка забуває рідну мову, забуває і батьківщину, свою землю. Щоб нас сприймали як корінний народ, ми маємо знати передусім свою мову. Тамыр халық деп танымақ үшін біз біріншіде өзіміздің тілімізді білмек керекміз. Поховання ветерана кримсько-татарського національного руху Ізета Ізєдінова відбудеться завтра о 12-й дня на кладовище Абдал у Сімферополі. Важкі втрати на Східному фронті. 3 українських військових підірвалися на мінах неподалік Новолуганського на Донеччині. Трагедія сталася під час переміщення бійців до позицій. На місці зараз працює слідча група військової поліції та Державного бюро розслідувань. Загалом в лютому загинуло вже 8 українських захисників. Крім того, окупанти гатили з гранатометів та стрілецької зброї поблизу Водяного на Приазов'ї та Новоолександрівки. На обстріли окупантів українські військові відповідали вогнем. В районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Північ» біля Новоолександрівки збройні формування Російської Федерації відкривали вогонь з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Про факти порушення режиму припинення вогню через українську сторону СЦКК повідомлено представників ОБСЄ. На обстріли зі сторони противника наші воїни давали адекватну відповідь.